З самого ранку на Ковальщині у селі Старі Кошари палав храм громади Української православної церкви на честь покрови Пресвятої Богородиці. Його зводили після того, як церква апостола Іоанна Богослова перейшла до ПЦУ. Настоятель громади, протоієрей Андрій Хомич, стверджує, це підпал, яким раніше погрожували. Було направлено два відділення державних пожежно-рятувальних частин міста Ковель та працівників місцевої пожежної охорони селища Луків та села Маліновичі. Внаслідок пожежі вогнем знищено вхідні сходи, електроінструмент, дерев'яне оздоблення вхідних дверей, вуличні ліхтарі. Пошкоджено два металопластикових вікна, оздоблення стін та стелі на площі 25 метрів квадратних, вхідні металеві двері та електрообладнання. Пожежу було ліквідовано о 5 годині 6 хвилині. Травмованих під час пожежі та її ліквідації немає. Причина пожежі встановлюється. На місці події працює слідчо-оперативна група Ковальського районного управління поліції. До огляду місця події залучені експерти Волинського науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС України. Наразі вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.